Дитяча мрія стала справою життя. Підприємниця з Маріуполя Руслана Щербина декілька років тому у рідному місті створила фабрику дитячих іграшок «Марій і Поль». Шила м'які іграшки та одяг, однак війна Росії в Україні змусила покинути і дім, і бізнес. Зараз дівчина намагається відновити роботу у Дніпрі. Про початок улюбленої справи з нуля Вікторія Вахрушина розкаже. Вона з дитинства обожнювала м'які іграшки. Пристрасть до плюшу підштовхнула дівчину створити бізнес. Так, у 2018-му маріуполька Руслана Щербина виграла грант, закупила обладнання, зібрала команду та почала розвивати фабрику м'яких іграшок «Марій і Поль». Починали ми тільки з м'яких ігрушок, я дуже їх люблю. Вот. І для того, щоб відкрити производство, я участвувала в грантовій програмі «Український Донецький Куркур». Вот, нас профинансировали. С 18 года, вот, как открылись, так постоянно зарабатывали, откладывали, покупали новое оборудование. У нас не было ни одного бушного оборудования. Свої вироби фабрика продавала через інтернет та в місцевих магазинах іграшок. Тигр маленький. У ковідну пандемію виготовляли захисні маски, а згодом у виробництво додали і пошив одягу. Ми почали производити спочатку літню, але ми пізно спохватилися, це вже був кінець мая, от, коли вже зміна сезону пройшла в основному всіх. От. А на осінь, звісно, ми зарані вже підготувалися, почали шити теплі костюми для діток і для жінок, і фемілі-луки. Наша ізюмінка була вишивка. А потім війна. У Маріуполі з перших днів повномасштабного вторгнення ворожі ракети руйнували будинки. Дівчина вирішила тікати з родиною в безпечне місце. У рідному місці у неї лишились колектив та обладнання. Ми доїхали до Запорожжя, в Запорожжі сказали, теж небезпечно. Ми доїхали до Кропивницького. Там вже сил не було, вже було пізно, вже сил не було їхати далі. Ми переночували і далі поїхали. В общем, ми доїхали за 3 дні до моїх батьків в ЧОП. І там прожили місяць. А потім Руслана із сім'єю приїхала до Дніпра. Тут вже кілька місяців. Дівчина прийняла рішення рухатись далі і поновлювати роботу іграшкової фабрики вже у Дніпрі. Адже її виробництво у Маріуполі пошкоджено через ракетні обстріли, а будівлю, яку вона придбала для розширення бізнесу, вщент зруйнували окупанти. Каже, Дніпро для нового життя обрала не випадково. Первый момент здесь теперь работает муж. Вот. Второй момент все-таки такой более ключевой, это то, что рядом есть мои работники, которые готовы сюда приехать. Это недалеко от Мариуполя, и даже если мне удастся всеми там какими-то, я не знаю, волшебными силами что-то вывести, так как угрожает национализацией, то это в принципе легко сделать до Дніпра. Зараз дівчина докладає зусиль, аби вивезти з Маріуполя дороговартісне обладнання. А поки Дніпро підтримує підприємницю і допомагає їй відтворити бізнес. Зараз бізнесменка шукає приміщення і незабаром планує відкрити філіал фабрики іграшок. Та не втрачає надії, що незабаром Маріуполь замайорить синьо-жовтим стягом і вона зможе повернутися додому. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».